1001 учень, 73 педагогічних та 30 технічних працівників. Гімназія номер 126 заслужено вважається однією з найбільших серед навчальних закладів Кривого Рогу. І тому питання ощадливого споживання енергоресурсів в умовах їх нестачі стало особливо актуальним. Тож в цьому закладі освіти встановили два індивідуальні теплові пункти з погодним регулюванням теплоносія. Замінили майже 3,5 тисячі метрів труб опалення, 332 радіатори, вхідні двері, відремонтували системи опалення. Старт роботам дали в березні 2024-го і закінчити мають вже в жовтні. Очікується, що рівень економії теплової енергії на рік складатиме 16%. В грошовому вимірі це майже 17 тисяч євро. На даний момент в нашому закладі зроблено теплові пункти, також встановлено 3455 метрів труб. Теплові пункти, які у нас встановлені, вони розраховані на те, що ми маємо право в опалювальний період регулювати подачу носіїв, яка буде поступати до нас в закладу. Реалізація в місті проєктів з енергоефективності – одне з пріоритетних питань для влади Кривого Рогу та Ради оборони міста. Адже російські атаки на українську енерго та критичну інфраструктуру завдали колосальних руйнувань, що призводить до блекаутів через помітне скорочення генерації електроенергії. Тому ощадливість на першому місці. Відповідно до інвестиційного проєкту підвищення енергоефективності громадських будівель, в співпраці з ЄБРР до нього включили 36 закладів освіти, 17 дитячих садків, 18 шкіл та один заклад позашкільної освіти. Прогнозована економія теплової енергії складатиме майже 50 мільйонів гривень на рік. Електрики майже в 650 тисяч гривень. Цю програму ми втілюємо в життя разом з Європейським банком реконструкції та розвитку в 36 закладах освіти. І вже багато програм ми в це включили. У багатьох закладах ми вже цю роботу закінчили. І от в гімназії 126 зараз закінчуємо цю систему енергозбереження і замінили вже і всі теплопостачаючі прибори. Окрім роботи з ЄБРР, Кривий Ріг постійно залучає в місто інвестиції приватних інвесторів, енергосервісних компаній ЕСКО, без залучення додаткового фінансування з бюджету міста. Кривий Ріг є лідером серед міст України за темпами залучення позабюджетних інвестицій за механізмом енергосервісу. Місто реалізовує подібні проєкти завдяки тісній співпраці з програмою розвитку ООН UNDP – усунення бар'єрів для сприяння інвестиціям в енергоефективність громадських будівель в малих та середніх містах України шляхом застосування механізму ЕСКО. На сьогодні вже реалізували 5 проєктів з установки сонячних електростанцій. Два з них – на об'єктах соціальної сфери, будинках милосердя, два – на лікарнях, один – на дитячому садку. При цьому на 4 об'єктах встановили сонячні панелі, які до міста надійшли з Німеччини в якості технічної допомоги. Олександр Фефілатєв, Віктор Степанов, Перший міський.